Друзі, 24 вересня відбудеться неймовірне святкування річниці чудового закладу Sky Park, де ми, студія Мамахатала, особисто я, будемо вас розважати, веселити, буде купа прикольних конкурсів, розваг. Особисто я приготую для вас деякі прикольні штучки, буде весело, прикольно. Приходьте, будемо радіти, всі разом і кайфувати. Ха-хей! До зустрічі! Если ты сюда пришел, точно будет хорошо.